Всім привіт! Давно не було випусків, бо по суті нема що знімати. Машиною моєю бойовою займаються повністю механіки. Для зимового дріфту була куплена отака BMW E36 в компакті. Тобто об'єм двигуна в неї 1,6. І часто мене питають, чи можна дрифтувати на 1,6. Люди дивуються. Ну, насправді, якщо ви фоловуєте якісь чемпіонати і цікавитесь дрифтом, то знаєте, що в Росії, наприклад, жиги практично тільки приймають участь в дрифті і показують такі досить непогані результати. Питання в тому, чи можна дрифтувати на BMW 1,6. Для зимового дрифту, я скажу так, більше ніж підходить. Тим більше для такого чемпіонату, як відбувається в нас в Україні. В нас немає треку і, по суті, то все на якихось площадках відбувається, а ще часто нема покриття, і тому там по снігу їздять і на липучці. Підходить, можна на ній їздити. Я зараз, напевно, вставлю вам якісь відео, щоб ви подивилися, як машина їде. Снігу, на жаль, я не встиг підготувати її до чемпіонату, от пізно вона мені приїхала, але, ну, про саму машину. Кузов компакт, машина легка, коротка, вона всього там 1200 кілограм важить. Що треба зробити? Треба заварити редуктор і вйо. Підвіска в неї аналогічна до 30-точної барабанні гальма. Без регулювання ззаді розвалу, на жаль, в купе, в седана, там, наскільки я знаю, то все вже реалізовано. На машині можна, ну, які є передваги над жигою, на ній можна їздити кожного дня. Тобто в ній є кондиціонер, вона відносно, ну, значно надійніша, я б сказав, ніж жига. Тобто можна і по місті їздити, і деколи приймати участь в якихось покатушках. По сухому вона не їде, ну, тобто пончики можна крутити на ній. Повноцінно там їхати, щоб вона тримала дугу, ну, принаймні на тій гумі, яка в мене зараз стоїть, там щось 185 на 65, вона не крутить ті колеса, можна попробувати поставити вузькі малі колеса, я то, напевно, зроблю пізніше, може воно навіть попаде в це відео, як вона їде на вузьких малих колесах. Теоретично, якщо по дощі, може вона і поїде. Ціна такої машини порядка $1500. Саме ця машина 94-го року, але коли ми її пригнали сюди, і пробіг на 160 тисяч, її піднімали на підйомник і на ямі дивилися. Машина просто там в ідеальному стані. Ходова там практично кульок, все кульок. Єдине, що там місяць я на ній їжджу, та відригнув радіатор. Поставили бушний, і от відригнула одна подушка двигуна. Ну, отаке суть відео.
типу, можна дріфтувати на машині за невеликі гроші. В зимі це дуже навіть хороший варіант. Та й таке.